В нашому супермаркеті є величезний асортимент тканевих піон. Вони існують декілька розмірів, використовують для декора пасхальних корзин, весільних аксесуарів, а також весняних ободочків. Зараз детальніше покажемо вам три розміри наших піончиків. Три розміри наших піонів. Ось такі маленькі, середня величина та найбільший. Також вони є у нас без ніжки, ось такі, та на гнучкій металевій ніжці. Їх дуже зручно фіксувати до ваших виробів.